І це Софія Яблонська. Яблонська – авторка травелогів, Яблонська – жінка з фотоапаратом, Яблонська – жінка, яка проникла в абсолютно неприступні для її чоловіків, колег топоси і місця. Вона знімала в імператорському палаці на Сході, вона знімала в гаремі, вона робила неймовірні фотографії ще в ті часи, коли людина з фотоапаратом сприймалася десь там на Балі чи в Китаї сприймалася якимсь магом, який забирає душу, і це дуже небезпечно. І ось Яблонська, яка доволі екзотична авторка в українській